было дичь, баржа файна, баржа нормального человека пробожца, а у пробожа поляцы с личным себе католиками, але навод и не слушали, может же они еще опроч того и крещане. Так что, яко крещанин, един пробож, священник польский, ксьонз, мовил супершвенче жальче, который, як це, не вздонжил то награч, це вам поведь, же цурка, матка мови цурце, же цуречко, цось там треба. Цурка мови, слухай, матка, але як ти можеш таке мне мовить, кеди ти в гулі мне не знаш? Я не знам, чи цуречко, цось ти? Знам тебе, моя кохана цуречка. Но втеди цурка пыта у матки, ну, чи ти можеш прилицитовать, чи повідять хочаш назві, хоч єдном, ну, принаймні дві мої коляжанки. І матка втеди, ну, і тиле. А цуречка мує, матуще, мамусю, курде, ти вінці барже знаш тих богатирів, тих серіалів, ти барже знаш всіх тих, що вони робили, що з ними тих життя, льоси їх, не ж моїх, не можеш назвати жодної моєї коляжанки. Я вже не мовлю о чимсь там ще, о душевних, там, милощах і решта. І рівніш то само і з поляками в обіц інших націй, на які вони обжуцають обельки, там в очах єдне, там то у колегах інне, ну як по Біблії. Так само, вони сонзом такі фільми, як о, зера єдин, так чи пінч в нашому строні, то для них. Я не знаю, ну як можна виховувати таких було, люди, які так тільки розуміють, але вони лічать себе за колір нації, за приклад для інших націй. І ксензи теж рівніш о тим мовим, що ми поляці, ми приклад для всіх, повинні ви, бо ми, і тиле. Бо не пові я, бо то грех. А ми, то супер. Та один, два, зеро, так. Вробились ми вас. А, фільмик, Волинь. Ну що, давайте зараз нам пілки. Давайте щось накрінчите нам, щось пропагандистського. Там, як поляка там валям, щось там. Так, як поляк вас, а потім поляка того, щось там. Якісь, що ми вам там вробили, щось, якісь там масакр, якісь там. Ну, давайте, інтересно побачити. А, ну так. Бачите, чи ктурих забили ваших близких, родных. Бачите зараз, яці поляці, ваші пшотки, ваше покоління з вашими офярами. Що ви робимо? Один, два, три, чотири. Ха, файне, покемони. Ну, давайте наступним фільміки щось нам зробіть. Кому ще є що сондіч? І я намагався то мовити полякам, щоб вони не були такими примітивними. Ladies and gentlemen, boys and girls, dying times here. Take a deep breath. Of